Подарунки для військових передали кропивничани. У Міжнародний день волонтера 5 грудня містяни зібрали гуманітарну допомогу для бійців АТО. До акції долучились дитячі садочки, школи, волонтери, медики, небайдужі кропивничани. Усім містом назбирали дві вантажівки коробок із подарунками. Це одяг, продукти, солодощі, кава, чай, а також дитячі малюнки. Подарунки волонтери розфасують, потім частинами передаватимуть воїнам на нульові блокпости по всій лінії розмежування. Посилки отримують не лише військові з Кіровоградщини, а й всі, хто захищає Україну разом з ними. Це місто, школи, садочки, люди, які проживають в цьому місті, волонтери, ті, які є в нашому місті, депутати і всі, хто розуміється і знає про це, то вони сьогодні принесли, що вони мають, і передають нашим хлопцям в зону АТО продукти, харчі, одежу і таке інше, для того, щоб вони все ж таки відчули допомогу від тих людей, які знаходяться тут, в нашому місті. Це маріупольський напрямок, Донецький і Луганський, по всій лінії розмежування, там, де стоять наші хлопці. Це буде на нульові блокпости, тому що туди дійсно набагато рідше приїжджають, ну, майже не приїжджають волонтери. Ми будемо висилати новою поштою, а хлопці будуть мати змогу їх раз-два рази в тиждень. Вони мають змогу виїхати на нову пошту і отримати все, що їм приходить з дому. Думаю, дуже буде приємно, що місто пам'ятає, що вони нас захищають там на передовій.